Тут сонце лагідніше, повітря запашніше та вода солодша. А головне – люди. Щирі, привітні, гостинні. Тому наша розповідь найперше про них. Першими, хто зустрів нас у Гутиську, були дві доньки Мар'яна Михайлишина, який доглядає поховання турецьких офіцерів. Дівчата, посміхаючись, попросили кілька хвилин зачекати на тата, який прийде, про все розповість і обов'язково покаже сільський музей. Поки чекали на батька, з'ясували, що в родині Галини та Мар'яна Михайлишиних семеро дітей. Старші вчаться у Бережанах, хтось у початковій школі у рідному селі, хтось щодня долає кілька кілометрів до села Підвисоке, а наймолодша, 5-річна Оксанка, поки вдома. Як і обіцяли, за кілька хвилин прийшов тато, молодий, усміхнений чоловік. Перепросив, що змусив на себе чекати, та попрохав доньок принести гостям холодного березового соку. Розповівши про історію поховань турецьких офіцерів у Гутиську, яке він доглядає, Мар'ян Михайлишин повів нас до сільського музею лемківської культури. Музей – це невелика хата, що її одна місцева родина, виїхавши за кордон, дозволила відповідно облаштувати. До 1945 року село Гутисько було польським. Нова влада за кілька днів повністю змінила його мешканців. І ось уже майже 70 років переселенці з Лемківщини називають Гутисько батьківщиною і згадують покинуті села у Польщі. Аби краще пам'ятати, люди створили музей. Самі зібрали експонати, самі облаштували, самі доглядають. Пан Мар'ян розповідає, що на власність, на допомогу, на посаду директора музею ні в районі, ні в області поки ніхто не претендує. Злодіїв також тут не бояться. Каже, у селі таких немає. А от у необхідності музею селяни впевнені. От перед вами книга, де приїжджають люди з різних, як то кажуть, місць і хочуть побачити побут лемків. І от коли ми завели такий журнал, щоб просто подивитися, і тут є от різні люди, тут неможливо навіть описати, хто тут є. Тут є і американці, тут є канадці, тут є поляки, тут є різних от шкіл, університетів, інститутів, різні люди. Сьогодні у Гутиську зі 170 дворів залишилось 36, але у тому, що село має майбутнє, люди переконані. Я думаю, що будуть. Тому що в нас люди, вони такі, ну, такі м'якосердні, в них є забота за село, так все, і є такі. Люди просто, що вони, тільки їм поручити, вони зразу будуть займатися. Молоді навіть. І молоді, так. Є такі, тому що вони то їхнє рідне. У тому, що Гутисько живе повноцінним життям сьогодні та має майбутнє, переконуєшся, поспілкувавшись із Надією Троян, завідувачем народного дому у селі. Жінка із захопленням розповідає про сільський фольклорний колектив, про місцевий літературний театр та показує роботи учасників об'єднання різьбярів. Саме різьбою славились лемки, які приїхали сюди у середині минулого століття, та саме різьба сьогодні дає основний заробіток місцевим чоловікам. А ще пані Надія з гордістю розповість про перші лемківські ватри, які відбувались саме у її рідному селі. У Гутиську вам обов'язково розкажуть про цілюще джерело, воду з якого називають срібною, і не дозволять поїхати, доки не скуштуєте цієї води. Смак справді надзвичайний. Поряд із джерелом – господа Степана Бурдаша. Чоловік розповідає, як молодим хлопцем поїхав до Києва, а через 50 років, залишивши усі надбання цивілізації дітям, повернувся додому. Навів лад у будинку, насадив сад та з громадою облаштував срібне джерело. Цілющою водою ділиться з радістю. Люди приїжджають, та й машинами беруть собі, і каністри, і так возять. Уже чим більше народ узнав, що тут гарна вода, і всі це розтягнуться. І не шкода. Та всі хвалять. Турки приїжджали скільки разів, оце той тиждень були туди цілий автобус. Щось 5-6 машин стояло, понабирали тут, такі ради, і мене тут знімали. Ще одного цікавого чоловіка зустріли, мандруючи селом. Журналіст Степан Гринчак потрапив у Гутисько 20 років тому. Зацікавився лікарськими травами, а їх тут понад 200 видів. Приїхав по трави, а залишився назавжди. Купив півхати, посадив садок та завів бджоли. Тепер чоловік у тернопільській квартирі на 9-му поверсі, яку називає готелем, буває лише на вихідні. І жодного разу про переїзд у Гутисько не пошкодував. Спілкування з природою – це найвище щастя для людини, це взагалі вищого не буває. Людина – частинка природи, вона повинна в гармонії жити з природою.
Навіть кілька годин у Гутиську переконують, що мешканці цього села справді невід'ємна частина природи. У їх розумінні жити в гармонії – це любити природу, не шкодити їй, допомагати відроджуватись. А природа віддячує цим людям лагідним сонцем, чистим повітрям та найсмачнішою водою.